Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Герої соціалістичної праці, начальник комбінату «Сталінвугілля» Григорій Петрович Заблоцький і на валовідбійних шахті Новомушкетово Никифор Гордійович Голуб. На сталінське піклування, на високій урядовій нагороді вірники відповідають новими підвищеними соціалістичними зобов'язаннями. Медалі за відбудову вугільних шахт Донбасу одержують почесні шахтарі, найстаріші майстри шахти Центрального комбінату «Артем Вугілля». З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.